свети. Да, мама. Танечка, да, мама. Давай. Опа! Привет! Привет! Танюша! Привет! Что там? Ага. Ну, что там? Привет! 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 Кто там? Пошли, Таня! Танюшка! Танюшка там! Не та, та так же вона тебе не бачить. Дивись, отак. Ну все, диви. Хто це? Танюшка! Молодець! Оце дитина! Це тільки Танюшка зробить дітей. Нікого нема, поїздка вона туди зробить дітей. Опа! Опа! Ой, радость! Потанцюй! Танюша, ну потанцюй, потанцюй! Я ж тебе танцювала! Все! Вона хоче, щоб за руки я її вів, а не так як ти. Все, пішли шар. Давай, шар. Знімай! Давай! Поїхали! Закрутила. Все, до бабушки. Танюша! Пиши, бо темно, там нічого не видно. Ну і зараз ти її відпустиш, а дальше? Ну да. Давай вместе.